Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. У 5 селах Заліщицького району працює техногенна комісія, яка ліквідовує наслідки вчорашньої негоди та оцінює збитки. Про це повідомив заступник голови Заліщицької райдержадміністрації Роман Краснюк. У селі Синків Заліщицького району вітер зірвав частину покрівлі з місцевої школи, пошкодив дахи 6 приватних будинків. Також через негоду в селі Синків прорвало газову трубу, яку працівники газової служби вже відремонтували, каже Роман Краснюк. Також вітер і злива пошкодили майно місцевого приватного підприємства. У селі Зозуленці злива розмила дороги, водою знесло сільський місток. З приватного будинку вітер зірвав частину покрівлі. У селі Виноградне під час негоди розмило дорогу. Вітер повалив ясінь, який пошкодив приватний будинок. У селі Городок злива розмила дорогу, вітер зірвав дах з приватного будинку. У селі Колодрібка вітер зірвав частину покрівлі з приватної господарської будівлі. Зараз у селі Синків Заліщицького району перебуває наша знімальна група, тож більше про наслідки негоди дивіться у наступних випусках новини. Також за оновленнями щодо цієї інформації дивіться на нашій Facebook-сторінці. У селі Іване Пусте Борщівського району внаслідок вчорашньої негоди поламані більше 10 дерев. Також дощ розмив центральну вулицю села. Її сьогодні відновлювали за допомогою трактора. Про це новинам повідомив голова села Іване Пусте Василь Гаврилюк. Також зараз у селі немає світла. Вітер обірвав лінії електропередачі. За словами Василя Гаврилюка, працівники обленерго зараз працюють над їхнім відновленням. Як повідомила прес-секретар обленерго Наталія Лисак, до кінця дня електропостачання відновлять. Комісії, яка підраховуватиме збитки, завдані негодою, не створювали, бо не було вказівки з району, розповів Василь Гаврилюк. На кадрах, які вчора відзняв місцевий житель Іван Ярема, ви бачите негоду на мікрорайоні Рихта в Іванепустому та вулицю в цьому районі, яку розмило водою. Також Іван Ярема розповів про негоду в селі телефоном. Наслідки негоди, вони незначні в межах села, але в одній частині села зробило просто багато поганих речей. Людей розкрило дах на будівлі. Після того селя завалилася, повалило багато дерев. Також вода вийшла за межі яру і впала на дорогу. Поблизу експериментального кільця на вулицях Хмельницької, Крушельницької в Тернополі обірвалася тролейбусна лінія. Це сталося близько 13-ї години. За словами старшого сержанта Тараса Катрусяка, лінію обірвала вантажівка. Патрульні поліцейські склали адміністративний протокол. Подробиці у сюжеті. На даному перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Соломії Крушельницької сталося ДТП. Водій не переконався в можливості проїзду під тролейбусними лініями і здійснив обрив. На водія складено протокол за статтею 124, відібрано пояснення і складено схему даної події. Водій вантажівки каже, що причиною є стара лінія, яка опущена занизько, тому великі машини не можуть під нею проїхати. Ось звідси зверху їхав, а лінія стара була опущена занизько. У мене машина 3,65 має висоти, а лінія, бачите, по п'ятій лінії проходжу. Бачите? А та була занизько опущена, кольцо, я ж не міг дивитися наверх, правильно? Дивився на дорогу, а тут раз зачепив ту стару лінію. За словами електрика, який працював на місці події, ремонт лінії будуть проводити вночі, щоб не створювати незручностей. Зараз проводять підготовчі роботи. Зараз ведуться підготовчі роботи, щоб мала можливість бригада працювати вночі. Лінію будуть тягнути, ремонт лінії. Наталя Вельзецька, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рух транспорту на цій ділянці не зупиняли, затору не було. Ми зателефонували в приймальню «Тернопільелектротрансу». Чоловік, що відповів на дзвінок, не представився і повідомив, що тролейбуси розвертали в інший бік. Учні, які з 1 вересня навчатимуться за старою шкільною програмою, 100% забезпечені підручниками. Для учнів 2, 5, 6, 11 класів доставку необхідних підручників завершать до початку нового навчального року, повідомила начальниця управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся в бібліотеці Тернопільської школи номер 4. Сьогодні тут отримали підручники з інформатики, математики. Я досліджую світ, мистецтво та української мови. Виконувач обов'язків бібліотекаря Світлана Комарова розпаковує отримані шкільні підручники. У кожному комплекті по 120 примірників.
Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Оксана Кулянда каже. Було замовлення і на підручники для 6 класу. Сьогодні ми маємо лише підручники з інформатики. Більше жодного предмета на 6 клас ще на сьогодні немає. І так само на 11 клас жодного підручника, жодного примірника ми сьогодні ще не маємо. Судячи з минулого навчального року, наприклад, на 5 клас підручники з історії прийшли тільки десь у січні. Підручник інформатики для 5 класу ми отримали тільки цього, от буквально кілька днів тому. Методист Тернопільського комунального методичного центру Ольга Кульчицька розповіла. Учні 2 класу цього року забезпечуються новими підручниками, оскільки діють стандарти нової української школи. Підручники вже є на державному підприємстві об'єднання по торгівлі і постачанню, і найближчі дні вони будуть завезені у всі школи міста Тернополя. Підручники для учнів 5-9 класів у школах є у повному обсязі. Вони забезпечені на 100%, за винятком 8 класу, які отримували підручники у 2016 році. І тоді був дуже малий контингент учнів, нараховував 2150 учнів, а зараз цей контингент становить 2440 учнів. Учні 10-11 класів теж будуть забезпечені 100% новими підручниками. Ситуацію із забезпеченням шкіл області підручниками прокоментувала начальник управління освіти обласної державної адміністрації Ольга Хома. Учні, які йдуть за старою програмою, отримують 100% підручники. Учні 2-х, 5-х, 6-х та 11-х класів, які йдуть за новими підручниками, також з 1 вересня матимуть їх, але разом з тим здійснюється на сьогоднішній час довіз. Якщо ми говоримо про 2-й клас, то забезпечені 75%, а кількість 82 875 примірників. 5-й клас 100% і забезпечені 6010 підручників. 6-й клас 23%. Хочу зазначити, що це найнижчий показник на сьогоднішній час довозу підручників. Це становить 7844 книжки. І 11-й клас 34%, 61 140 примірників. Анжела Шова, Анатолій Ісаченко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 19-й годині. Дочекайтеся.